Ігор Тимчук, Head of Data Unit, Delivery Director в NX, інженер майже з ніж як 10-річним досвідом роботи з базами даних, розподіленими системами та менеджментом обробки дата рішень, стартував успішно і втілив більше ніж 30 різноманітних проєктів. Його відділ охоплює понад 100 професіоналів та дає послуги компаній зі списку Fortune Top 500. У своїй доповіді Ігор розбере та порівняє профайли дата-інженерів, розглянемо типові задачі для них, обговоримо основні AWS-сервіси і проаналізуємо останні тренди в AWS Data Engineering, які потрібно знати кожному спеціалісту. Я нагадую, що ваші запитання, поки Ігор буде доповідати, ви пишете в слайдо. І, Ігор, давай тобі слово, віджигай. Так, всім привіт. Мене звати Ігор. Дмитро вже мене представив. Я є делівері-директором компанії NX. Так що можемо почати нашу презентацію. Презентація в основному призначена для людей, які хочуть розвиватися саме в AWS Data Engineering стеку. І щоб пояснити, які дійсно скіли value the most зараз на ринку праці, для наших кастомерів і для проєктів. Давайте почнемо з загалом. AWS має дуже багато різних сервісів, і це тільки маленька частина дейта сервісів, які я зараз показую на екрані, і там з кожним реінвентом їх просто там, вони збільшуються і збільшуються. Самому дейта-інженеру не треба там встигати абсолютно за усіма там новими сервісами, але основні, з якими йому треба буде працювати, йому треба знати дуже детально, і як вони працюють, як вони функціонують, і коли найкращі кейси їх використати. Я зробив таких 4 основних дейта-ролі. Це є дейта-аналіст, дейта-інженер, дата-опс і дейта-сайентист, щоб... І це якраз ті основні 4 ролі, які десь є в нас... фактично в дейта інженерії і з якими саме сервісами і що роблять ці люди. Десь зараз буду детальніше показувати. Давайте почнемо з дейта аналіста. Дейта аналісти, в основному задача дейта аналіста це дуже швидко підконектитись до сорсових даних, їх проаналізувати і дуже швидко показати їх для бізнес-юзерів. Це може бути не perfect production ready solution, але це має бути щось таке, що буде працювати. Тобто з основних речей, якими працює Data Analyst, це, само собою, це SQL, але це також є і basic level Python knowledge, тому що з AWS вам нема що робити з AWS, наприклад, якщо ви не вмієте працювати з S3, чи там не можете в нього дані записати, вичитати і так далі. Тобто, як мінімум, працювати, наприклад, з Boto3 чи з іншими libraries Python потрібно. Але, так як я повторюся, тобто це не є якийсь там extensive knowledge, який потрібно знати. По основних сервісах, які будете юзати, якщо ви є дейта-аналістом, це є Redshift, Athena, RDS інстанси різні. Якщо ми говоримо про Redshift, наприклад, тобто тут дуже важливо і attention to details. Тобто, як вже там казали на попередніх презентаціях, тобто треба розуміти, які таблиці, наприклад, є external, як працювати з спектром таблицями, як взагалі побудовані distribution key, sort key, від чого вони залежать, як дані дистриб'ютуються між нодами, і відповідно від того буде залежати перформанс ваших query, від того відповідно буде залежати і кости, як ці дані будуть, скільки буде коштувати там ранити ваші репорти і ваш взагалі дейта-аналіз. По AWS Athena це досить простий сервіс, і він досить швидкий, і ви можете напряму підконектитись до того ж S3, і
отримувати дані і провайдити дані для, для ваших бізнес-юзерів. По дейта про також досить часто дейта-аналітики використовують Spark. Spark, він насправді не є там, всі говорять про Spark, але він не є дуже складний, щоб почати його використовувати як query language, тобто як витягування даних, з, чи якщо вони у вас є там, наприклад, в Parquet форматі, чи ще в якомусь форматі, щоб їх заджойнити. Тобто це, ну і зазвичай дейта-аналітики зазвичай стартують з PySpark, це Python-версія Spark. По і там завершальна кінцева роль Data Analytica – це брінгнути дані, провайднути для кастомерів. І зараз дуже активно AWS QuickSight вривається на ринок. Як вже там сказали на першій презентації, якщо 2 роки тому у нас фактично не було проєктів з AWS QuickSight, то зараз вони дуже активно заходять, і в нас вже на багатьох проєктах починають юзати AWS QuickSight. Причина цього те, що якщо весь workload і data processing відбувається на AWS, деколи, ну і це зазвичай pain для замовника стартувати якийсь Azure аккаунт, стартувати там Power BI сервіс і так далі. Тобто це і security ризики, і досить багато DevOps додаткової роботи і так далі. І як тільки QuickSight став більш-менш нормальним, дуже багато кастомерів починають його юзати. Тобто для дейта-аналітиків це є must. Також по data governance, це теж частина дейта-аналітиків теж цим займається. Тобто чи там чи це фактично Data Glue каталог створення, чи там процесінг мінімальність Data Glue, це теж один з основних key речей. І, наприклад, є от AWS Messy, там було питання відносно першої презентації, воно, наприклад, використовується сервіс для анонімізації даних, PI-ID даних. Ну і CloudWatch як логінг. Переходимо до Data Engineering. Big Data Developer Data Engineering профайлу. Це складніший профайл. Тобто, якщо, наприклад, Data Analytic дуже, дуже рідко працює там з докером, кубернетесом, йому не треба знати, що таке монади в скалі і так далі, то Data Engineer дуже часто фактично працює з цими всіма сервісами, тобто якщо треба Kubernetes, там EKS, кластер юзати, чи потрібно якісь інші речі використовувати на проєкті, зазвичай Data Engineer їх використовує. По змов програмування, насправді Python все-таки на першому місці, і навіть якщо в нас є скалішні, джавішні проєкти, де ми workload ранимо на скалі Java, по-любому є частина Python. Як мінімум, той же самий Airflow, який використовується на кожному проєкті, фактично на кожному проєкті він має там даги, які написані на Python, і Data Engineer потрібно їх теж там девелопити, сетапити і так далі. Scala дуже часто використовується для стрімінг-проєктів, там Spark Structured Streaming і так далі, вони дуже часто йдуть в комбінації з Scala, тобто якщо ви саме хочете рухатись в тому напрямку, вам теж потрібно буде знання Scala. По самому дейта процесінгу зараз, крім Spark, досить часто використовується і DBT, дуже часто використовуються data processing, які написані на лямбдах і так далі. Ну, тобто це залежно вже від проєкту, project needs. Далі majority, більшість всіх проєктів йдуть на Spark написані і використовується Spark на більшості проєктів, але це не є, ну, це не так однозначно, як це десь було раніше. По стрімінгу вам буде необхідно знати, навіть якщо ви не юзуєте це на якомусь своєму одному проєкті, вам необхідно
розуміти, як працює Kinesis або Apache Kafka. І після того, як Kafka стала managed сервісом в AWS, Kafka починають використовувати набагато частіше. Бо теж там редюсується, не потрібно сетапити додаткової інфраструктури і так далі. Тобто її можна просто стартанути з AWS. По Kinesis те ж саме, тобто насправді просто почати користуватися Kinesis досить просто, але скіли, які потрібні, це, наприклад, розуміти, як зекономити кости по Kinesis. Тобто, що тобі треба зробити компресію даних перед тим, як відсилати, і в тебе просто через те, що ти будеш використовуватись меншу кількість шардів, в тебе буде AWS bill відрізнятися в 10 разів. Тобто, там, якщо тебе, наприклад, якщо ти погано це сконфігурував, ти будеш платити 10 тисяч доларів в місяць, якщо добре сконфігурував, це буде 1000 доларів в місяць. І це ж стосується абсолютно там, більшості інших сервісів. Наприклад, NoSQL, він вже давно перестав бути cutting-edge technologies. Фактично усі проекти десь час від часу юзують якісь NoSQL сервіси, і DynamoDB це найбільш популярний. І дуже важливо розуміти, як ти використовуєш цей DynamoDB. Чи ти просто засетапив і через Bot3 заливаєш туди дані, чи ти розумієш, як працюють partition keys, що таке хеш, що таке secondary index в DynamoDB, відповідно, як ти будеш потім тими даними користуватися і так далі. Тобто ці речі attention to details і attention to AWS documentation і best practices – це те, що насправді найбільш потрібно зараз на ринку, і це те, що найбільше цінується. Якщо ми говоримо про migration проекти, там ще додатково використовуються інші сервіси, але вони теж будуть використовуватись там в поєднанні з вище переліченими. DataOps. DataOps роль, фактично колись DataOps ролею, я їх об'єднав DataOps і MLOps, але так як ми більше цей Data Event, то я розкажу більше про DataOps роль. Колись DataOps ролью займався або хтось найбільш сеньорний, там, деплойментом всього workload-у, дейта-процесінгу займалася найбільш сеньорна людина на проєкті, а моніторингом кому не повезло. Зараз десь об'єднали ці ролі в одну, і DataOps-інженер зазвичай відповідає за всю інфраструктуру на проєкті, і він відповідає за весь дейта-процесінг, який відбувається на проєкті. Для хорошого, успішного DataOps інженера просто необхідно розуміти, як працює EKS-кластери. Йому теж треба буде сетапити і докер-іміджі. Він має розуміти, як працює EMR. І EMR не просто там сервіс, а треба теж розуміти, як YARN працює, які черги, як черги засетаплені, які інстанси використовуються, core, spot і так далі. Дуже важливе є знання самого Airflow. Так як я казав, що Airflow дуже надзвичайно часто використовується на проєктах. Тобто самі пайплайни, як їх моніторити, які нотіфікейшени, які ескалейшени, якщо якийсь пайплайн впав, куди ці нотіфікейшени мають йти. Це все фактично є на DataOps інженері, і він фактично це все сетапить. Основна його тулза, яка теж, де він дивиться за самим енвайрментом, це є CloudWatch. Ну, CloudWatch'ом користуються всі інженери, але для DataOps це фактично core. Ну і само собою це DevOps тулзи. Ну, тобто залежно від того, що саме використовується на проєктах, ну, Terraform, він один з найпопулярніших. По Data Analytics сервісах, само собою, це там Athena, Redshift, Data Exchange, ну і Glue, він стає все популярнішим і популярнішим, тому його починають, ну, його теж важливо зрозуміти, як він працює.
Ну, і DataOps теж буде відповідати і за дейта-каталоги, і дуже часто там якийсь master data management, тобто вони зазвичай дейта-каталоглу за це відповідають. Ну, і я ще зачеплю частину data, ML-інженерів, дейта-сайентистів. Дуже там на хай-левелі, бо її вже десь дуже багато інформації є по цьому, але в основному з Data Engineering сервісів ML-інженіри, Data Scientists само собою використовують Athena Redshift, бо вони беруть ці дані, які підготовили Data інженери для них, S3 само собою, тому що абсолютно всі дані сторяться на S3, якщо це AWS-ний проект. І SageMaker це просто must-use сервіс для всіх дейта-сайентистів, для деплойменту, для ретрейнення моделей і так далі. Зараз, наразі AWS створив дуже багато різних AI-сервісів, там Forecast, Fraud Detection, Poly, і вони дуже часто використовуються для, ну, для різних задач, які там треба конкретних задач, які потрібно використати. Сам профайл Data Scientist, він дуже відрізняється від самого проекту. Чи це є NLP-проект, чи це є Computer Vision-проект, чи це є Statistic Forecasting-проект. Тобто тут немає, ну, тут немає якогось одного стеку технологій, якихось у них тулзів, які використовують. Тут вони досить є різні. Ось, і, напевно, мій останній слайд, так, у нас не дуже багато є часу, я би хотів розказати про NX Data Unit. Як ви бачите, це є мапа наших кастомерів і наших проєктів, звідки наші є кастомери, саме з Data Unit. Тобто, majority наших кастомерів, звичайно, знаходяться в Штатах, там, в основних бізнес-локаціях в Штатах і в Європі, але також в нас є кастомери з усього світу. Це є Японія, Сінгапур, Південно-Африканська Республіка, Йорданія, Фінляндія, Франція і так далі. В нас вже є більше 30 дата-проєктів, в нас є більше 130 дата-інженерів в компанії, і насправді в нас є більше 30 відкритих позицій для всіх 4 ролей, які ми сьогодні обговорювали. Якщо це вас буде цікавити, ви можете контактувати мене напряму в LinkedIn, можете мені писати на пошту, можете напряму аплаїтись на наші вакансії. Один з цих варіантів. Ми маємо проекти не тільки з AWS, ми маємо проекти з усіма 3 клаудами, ну, але AWS це наш preferred cloud, і ми є насправді AWS Data Competency Partner, тобто таких партнерів є тільки 3 в Україні, і NX є один з них, так що у нас є додаткові аксеси до різних learning activities, додаткові речі, яких нас AWS бустить як свого партнера саме в Data Competency. Всім дуже дякую за увагу. Дуже дякую тобі. Так. Це було круте оверв'ю. У нас багато запитань. Давай по часу, ну, десь 5-6 хвилин потратимо на це. Які сертифікації must-have для Data Engineer, як в контексті AWS, так і взагалом по Spark, Databricks і так далі? Що порекомендуєш? Якщо ви все-таки хочете розвиватися в AWS напрямку, будь-яка сертифікація, я особисто, наприклад, маю Solution Architect сертифікацію, вона не є Data Specific, але там є, ну, я би так сказав, що якщо ти її здаєш, ти на 50% вона складається з Data Specific сертифікації. І є окремі Data Speciality сертифікації, вони є тільки плюсом.
У нас дата-інженери проходять цей весь ПЕС, вони трошки складніші, насправді, тому що вони вимагають там deep dive в ці технології. Ми, насправді, як компанія, ми супортимо наших інженерів здавати ці сертифікації, бо якщо ви відповідаєте по DataBricks сертифікаціях, ну, це є досить такі нішові сертифікації. Тобто, там, наприклад, проєктів суто з DataBricks є, ну, суттєво менше, ніж там з AWS. Тобто вам буде, ну, вам все-таки краще здавати cloud-related сертифікацію, якщо ви вибираєте між ними або AWS, або Azure, або GCP. Там, має сенс. Добре, ну тут перше вже питання. Чи є у вас проєкти з використанням Dexter, мабуть так, замість Airflow? Я не чув про Dexter. Насправді, чесно признаюся, немає. Тобто Airflow це фактично використовується на 90% проєктів, unless там кастомери пробують, так якраз розказував перед мною, AWS Data Pipeline, або якось ще спростити. Там. Ну, кронджоби вже ніхто не ранить. Так. Не вигадуємо свій велосипед, так? Чи потрібно Data Scientist вже розбиратися з PartyQL? Я не знаю, що це, чесно кажучи. Дивіться, PartyQL. Наразі ні. Тобто, насправді ми дуже часто, якщо є правильно засетаплені проекти, ми... Data Scientist нас не займається Data Engineering роботою. Ми стараємося все-таки, щоб Data Scientist робили Data Science роботу, а Data Engineer – Data Engineering. Угу. Так, це зрозуміло. Яке у вас розподілення по проєктах AWS, GCP, Azure і часто ли використовуєте створюєте інфраструктуру з нуля? Так, створюємо. Створюємо, я би сказав, в 50% наших проєктів. Якщо по розподілу, насправді AWS десь 50%, GCP 20% і Azure 30%. Зараз досить багато є проєктів саме з Snowflake-ом. Тобто вони, правда, раняться на якомусь клаудів, але, ну, там... Він дуже, так, я би сказав, динамічно заходить на ринок, саме Snowflake. Якщо теж його там 2 роки тому його майже не було, тобто зараз це буст. Угу. Так. Ну і так, да, ми часто розгортаємо все з нуля, та, і DevOps-експертиза дуже допомагає, да, у цьому всьому. Так, на так, наших проєктах є DevOps-и. Які, ну, які фактично, ми стараємося сетапити фактично всі проекти Infrastructure as a Code, unless, ну, це є там якась додаткова вимога кастомера. Угу. Так. Ну, тут щось таке специфічне. Does DPD help or Killjoy? DBT? DBT, yeah. DBT, ну дивіться, DBT, він насправді допомагає, коли для девелоперів зробити дейта-трансформації, і насправді він не дуже вимагає серйозних скілів саме в софтвер-інженірингу. Тобто ви можете з SQL-ним бекграундом, з мінімальними знаннями Python почати використовувати DBT і фактично робити data processing без там ETL тулзів. Чи він Killjoy? Ну, якщо у вас є хороший software engineering background, ви перед тим, там, наприклад, на скалою працювали і так далі, ну, вам буде не дуже цікаво там після там 4 місяців роботи з DBT. Але з іншого боку, ну, якщо ви абстрагуєтесь від DBT, а використовуєте його як просто as a service, ви зрозумієте, що
час до продакшену у вас займає набагато менше, і ви можете сконцентруватися на зовсім інших речах. Ви не будете витрачати там, час на сетапінг якихось непотрібних речей. Угу. Ну, тут такі цікаві запитання. Я їх пропущу. Які можете порадити, мабуть, це останнє, давай, да? Вже ми майже out of час. Які можете порадити системи версіонювання для ML, окрім DVS? Дивіться, для ML я не... У нас є насправді окремі лід дата-сайентисти, які фактично використовують для версіювання. Ну, я зараз би на це... Це буде непрофесійно, якщо я зараз буду відповідати. О, добре, добре. Ну, давайте тоді, мабуть, що інше наостанок. Ну, може цей. Якщо проєкт повністю в AWS, чому перевага самостійно адмініструвати Airflow у порівнянні з Step Functions? Дивіться, Step Function, він є досить обмежений. Тобто ти не можеш рани там тисячу різних дата пайплайнів, які в тебе мають мати там дуже багато різних кастомних речей, запускатися в різний час, чекати на там 3-4 івенти, щоб завершитись. Тобто Airflow він набагато гнучкіший, і так як в Amazon вже нарешті з'явився менеджер сервіс для Airflow. Бо колись він був тільки в GCP, Cloud Composer, тепер вже нарешті в Amazon він з'явився. Зараз це вже не є такою проблемою. Тобто, якщо ви не хочете там сидіти і апгрейдити кожного разу до нової версії Airflow, це й не мало би бути проблемою. Круто. Дуже тобі дякую. Давай виберемо найцікавіше питання. Найцікавіше питання. Ну, здається, перше було одним з найкращих. Та? Must та, have та. For data engineers. Добре, тоді Ігор Козлов, я думаю, я правильно прочитав. Напиши свій емейл нашим оргам, та вони тобі вишлють подаруночок від NX. Ігор, дуже тобі дякую, це було дуже круто. У нас, до речі, дуже багато запитань, ми навіть половини не пройшли. От, я думаю, що якось ми там зашаримо і там контактуйте Ігоря у всіх соцмережах, він відповість, я думаю, так? Добре. Дякую, дуже тобі, дякую всім, дякую, Дмитро.